Слава Україні! Дорогі друзі, брати та сестри, ми з братом віримо, що все ж таки справедливість буде. Це резонансна справа. Посудили, що судять не тільки наших патріотів, це не тільки їхні судилища, це виклик всьому українському суспільству цивілізованому. Тож, долучайтесь до всіх акцій, підтримуємо один одного, підтримуємо майбутнє України, де буде порядок і справедливість. Слава Україні! Ваша пітеринка пішла? Ви буде більше, ніж вас. Люба, не можна? Я потом пойдешь за шалы, не только вперед, как ты со своим животным. Привіт! Ми з братом хочемо привітати вас. Це певна перемога насправді. Спасибо, Танюшка, давай нас. Іди сюди, Аліночка. Толя? Вже і руку не подивиш, знаєш? Де другий? Де другий? Повзе. Слава Україні! Героям слава! Thank you.
Знайдемо. Знайдемо і покараємо. Так, і покараємо. Слава Україні! Хай буде нормальна, справжня українська Феміда. І хай буде українська Україна. З повагою, брати Кошовенки. Почекай. Сьогодні продовжується слухання в Шевченківському районному суді щодо так званої справи Шеребета. Також сьогодні буде розглядатись запобіжні заходи Марії Антоновної, Юлії Кузьменко, Яни Дугар. Будуть розглядатись продовження або зміни запобіжних заходів. Ми, звичайно, виступаємо за пом'якшення, тому що попри те, що Андрій вийшов з в'язниці, свобода пересування є дуже невеликою, і доказів у цій справі немає.
Люди невинно переслідуються, ми будемо добуватися повного виправдання і свободи для наших побратимів, друзів, людей, які вже стали ледь не рідними за ці більше як 500 днів переслідування. І сьогодні важливий епізод, це якби маркер. Сьогодні ж не демонструє, як люди далі готові виходити на суди, зважаючи на пом'якшення запобіжних заходів, за пом'якшення умов, так би мовити, в яких перебувають в'язні режимі. Ми сьогодні побачили, що в принципі ті, хто ходять на суди, ті прийшли. І я закликаю не розслаблятися і будь завжди на судах контролювати, тому що десь дамо слабину, і влада далі нас проковтне, буде по одному ковтати, розжовувати і дубльовувати. Тому що вони розраховують, що люди перестануть ходити, і вони під цим соусом винесуть негативний результат, винесуть винувальний вирок і все. І тобі знову доведеться боротися спочатку, бігати по поляці. Чи навіть касаційним станціям. Друзі, ми не маємо розслаблятися попри те, що там потепліло, там, не знаю, городи, рибалка, там шашлики. У нас боротьба триває. І те, що Андрій нарешті може принаймні більш-менш вільно працюватися і не їздить до місця перебування в автозаці, це великий плюс, надихає, тому що ти бачиш радість людини, яку ви фактично з ув'язнення звільнили. Заручником його звільнили, і він може бути своєю сім'єю. Це дуже надихає, і це варто того, щоб приходити, підтримувати і продовжити боротьбу. Результат того варти до повної перемоги. Ніхто не збирається забивати нас. А тепер теж сам. Еще работаю в метро ехать. Есть привязки с собой. Мы находимся, а? И еще дальше здесь, в помойную яму. Так, я вот зашел, поскольку.
Я внутрі не йду. Я не фанат. Ну, Ні, у мене не зробили. Ні, у мене шо, коли? Я ж не знаю, коли. А коли в мене? Ти думаєш, чому ж мені продовжується одну кінця? В червні у мене, так? А, десь в кінець червня. А там вже йде, так? Так. Ну, я думаю, що там про Юлю більш детально скажуть, бо сама Юля або адвокат, ну я просто би сказав, що лишили б без змін, хоча все зрозуміло. Не так, що там лишилось. Короче, давно треба закривати цю справу, викидувати смітник, ну я маю увазі на по відношенню до нас. Тому справу шукати, хоча я впевнений, що товариш Аваков і так знає, що там його. Але буде тягнути, намагатися свято книжок, до космічних просторів. Хоча насправді, я думаю, що в їхніх же інтересах, якщо сказати російською, треба було б вже відмовитися від звинувачення. Просто. І нам, і їм. Дати життя. Пока що? Хочуть воювати, будемо. Що нам казав? Війна так війна. Правильно? Все, слава Україні. Іду на ви. Батька. Сюда. Данюшка, Рів, твої побажання тим людям, які, не втрачаючи надію, підтримували всіх вас трьох людей. А не треба втрачати надію. Навіщо втрачати? Без надії, без віри неможливо нічого робити. Ми ж віримо в те, що наша країна буде врешті-решт вільною і моцною. Віримо.
Ми ж віримо в те, що і не робимо ту справу, ми ж воюємо до перемоги, так. Якщо ми зневіримося, то хто ж буде відстоювати інтереси держави, відстоювати і боротися за свою родину, за свою землю. Тільки, ну, звісно, однією надією сити не будеш, не сити, а жити не будеш. Віра має бути в першу чергу. Віра. Надія то таке. Надія, вона, ну, як кажуть, надія помирає останньою, тому має бути тільки віра. Тому і не доведеться врешті-решт, що це надіятись, щось сподіватись. Ні, це не наші методи. Наші методи – це віра. Тільки так. Вперед і до повної перемоги. Як я вже сказав, війна так війна. Йдемо на війну. Дякую. Слава Україні. І слава справжнім. Низький вклінок. Так, ми стояли, боролися за наших людей, за патріотів, які захищали Україну в перші роки московсько-української війни. Нині продовжують свою боротьбу. На жаль, я вважаю, ця промосковська система їх намагалася знищити, зламати. Але, як ви бачите, перемога відбулася не остаточно ще, але перемога загальна попереду. Тому дякую всім і слава Україні. І хочу додати, що ми, брати Кошевенки, жили надією, вірою, але також, як і частина активістів, по-справжньому діяла, а це ходила на акції, будемо ходити. І закликаємо кожного, хто хоче справедливості, ходіть на акції, підтримуйте, підтримуючи цих чудових людей, справжніх патріотів, цвіт нації. Ви підтримуєте майбутнє України, адже через ці резонансні справи у нас є колосальний шанс будувати українську Україну, ламаючи через хребет, на жаль, оцю корумповану і про московську промосковську, сатанистську і навеличну систему. Слава Україні, з повагою, брати Кошевенки. Короче,